Слава Ісусу Христу! Ми говоримо про те, чому етична поведінка, чому питання етики є найважливими в сучасному суспільстві, але не тільки те. Тобто це не є якась норма, якої треба дотримуватися, бо є інша сторона цього питання. Те, що поводитися етично, діяти етично чи в бізнесі, чи в приватному житті, це перспективно і, зрештою, це приносить певні блага для конкретної людини, для усіх нас. Отже, ми зараз в сучасній Україні переживаємо такий колапс довіри. І це є, по суті, корінь, джерело наших негараздів. Ми не довіряємо нікому, а часто не довіряємо собі. Ми не довіряємо в бізнесі, ми не довіряємо в політиці, хоча підсвідомо ми десь пробуємо нащупати оті такі ниточки, за які можна вхопитися, і які нас витягнуть до того нового рівня, де ми зможемо довіряти. Ми хочемо довіряти, бо це природа людини, довіряти одне одному, довіряти комусь. І хотіти, щоб мені довіряли. Але от наразі це є така ракова пухлина, вона пронизує все – бізнес, суспільство, навіть церкви. З неї потрібно якнайшвидше вилікуватись. І щойно ми запустимо процеси довіри, щойно ми почнемо довіряти і вчитися довіряти комусь, довіряти собі, ми побачимо якісні зміни в нашому житті. Бо що таке довіра? Довіра – це передусім якийсь депозит, який я маю, який я використовую, коли я розраховуюся у суспільстві. Так? Тобто я отримав певний кредит довіри, і я тоді можу тим кредитом довіри користуватися, на щось його обмінювати. І, по суті, всі успішні суспільства, вони всі базовані на довірі. І з довіри вже випливає, власне, етика. Тобто брак принципів, брак досвіду життя в суспільстві, де довіряють люди одні одним, є причиною нашої сьогоднішньої кризи. Що потрібно, щоб її вирішити? Потрібні дві речі. Відповідальність, не боятися брати на себе відповідальність, а друга річ – практикувати щоденні акти довіри у своєму житті. Так склалося, що в нас є оцей такий викривлене сприйняття успішної людини. За отими мірками українськими, сучасними, які, по суті, десь беруть своє коріння ще в 90-х кримінальних роках, тобто успішна людина – це людина, яка вміє обдурити, яка вміє використати когось іншого на свою користь. Ну, у нас досить популярний вислів – треба крутитися, так? Треба якось жити, треба давати собі раду. І проблема ще в тому, що ми інколи дітей своїх так вчимо. Тобто ми вчимо дітей не звертати уваги на потреби інших. Говорячи просто народною мовою, йти по головах. Але рано чи пізно це бумеранг, він повертається до кожного. Тобто він повертається до нас, і ми пізніше нарікаємо, чому в нас таке суспільство, чому в нас так погано. А погано тому, що ми самі до цього докладаємося, своєю недовірою і своїм таким намаганням вирішувати свої проблеми за рахунок когось іншого. Нехай це буде скачування неліцензованих програм, чи крадіжка авторських прав, так, там, чи якесь нелегальне, незаконне використання пільг чи субсидій. Але це все є те, що відбувається передусім на нас самих. В короткотерміновій перспективі ми отримуємо якусь вигоду. У довготерміновій перспективі ми всі докладаємося до того, що наша країна стає непривабливою для життя, тому що в тій країні бракує довіри, в тій країні бракує етичних принципів поведінки. Тому дуже важливо є починати вкорінювати ті етичні принципи з наших дітей. На такому побутовому рівні, так? Тобто коли дитина йде в садочок, пояснювати її потреби інших дітей, пояснювати її принципи взаємодії, поваги, толерантності, вирозумілості до когось. Так? Ми бачимо зараз, там, у нас є дуже багато проблем з людьми, особливо з особливими потребами. Так? От. І, власне, діти – це є ті, які в майбутньому будуть нам або докоряти, або дякувати за те, чого ми їх навчили, або не навчили. Наше перше завдання – це усвідомити цю проблему і намагатися практикувати її вирішення в той спосіб, що ми, по-перше, ми виховуємо правильно своїх дітей, по-друге, ми самі вчимося довіряти і отримувати акти довіри по відношенню до себе. Ми вчимося поводитися в такий спосіб, як говорив колись Кант, трактуй іншого як ціль, а не як засіб. Тоді ми можемо очікувати такої ж поведінки по відношенню до себе. І це є перший крок до вирішення проблеми тотальної недовіри в українському суспільстві. Думати не боляче, вірити не страшно.